Вітаю в ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Марія Тарасенко. Сьогодні у нас прозвучить цікава і корисна інформація для майбутніх абітурієнтів. Сьогодні у нас в гостях Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас на Кіровоградщині. Мультипредметний тест попереду. Розкажіть, які особливості цьогоріч і в чому різниця від ЗНО, яке було раніше? Ну, ви розумієте, що коли ми в січні, на початку лютого почали реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання, нічого не передвіщало нам таку халепу, яку зараз загнали Україну. От, на жаль, з початком бойових дій ми зрозуміли, точніше, Міністерство освіти і науки України, що проводити зовнішнє оцінювання в тому форматі, як воно проводилося, вже не маємо можливості. Тому було зроблено, скажімо, все одно треба дітям вступати. У нас випускники наших закладів загальної середньої освіти повинні отримувати, хто бажає вищу освіту. Для цього їм треба, знову ж таки, проходити конкурсний відбір. І одним із елементів цього конкурсного відбіру тепер став національний мультипредметний тест. Що це таке? Значить, це об'єднали три основних предмета. Українська мова, математика і історія України в один тест. Взагалі на тест відводиться 120 хвилин, тобто 2 години. І тестові завдання підібрані такі, як і вони підбиралися на зовнішнє незалежне оцінювання, тобто програма ЗНО, що з математики, що з української мови, що з історії України залишилася такою ж самою і для мультипредметного тесту. Трошки змінилася кількість завдань, змінилися, скажімо, форми завдань, тому що повністю були вилучені завдання відкритої форми. Мається на увазі, якщо це українська мова, то отой міні-твір, який писали діти, його вже не буде. Якщо це математика, то не буде задач, які треба вирішувати і показувати хід розв'язку. От, а так основні, скажімо так, форми залишилися, які були і в тестах ЗНО. До речі, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти є в розділі «Підготовка для абітурієнтів». Значить, там є і програми, і специфікація цих тестів. Тобто можна подивитися, скільки питань в кожному тесті, види цих питань і таке інше. Я думаю, що багато тих, хто готувався, вже це давно пройшли і давно це все побачили. Отже, мультипредметний тест – це тест з трьох предметів. Але для того, щоб і далі, ще одне, він передбачений тільки для вступу. Тобто, якщо зовнішнє незалежне оцінювання мало дві функції – це державна підсумкова атестація і перший етап вступу до вищих навчальних закладів, то зараз мультипредметний тест – це тільки для вступу до ВНЗ. Тобто державна підсумкова атестація в старшій школі була скасована, ви знаєте, оцінки діти вже всі отримали свої, і річні, і підсумкові, і всі. От. А ті, хто бажає вступати до вишів, значить, вони повинні скласти оцей мультипредметний тест. Причому час проходження мультипредметного тесту, я вже сказав, 120 хвилин, але окремо на кожний предмет час не визначений. Тобто ви можете собі самі розподіляти, скільки вам треба часу на математику, скільки на українську мову, скільки на історію України. Загалом, щоб ви вклалися 120 хвилин. Все. Далі просто програма перестає працювати і все. Ну і друга суттєва різниця в тому, що раніше це все проходило в паперовому варіанті, тобто дитина отримувала робочий зошит, бланки, відповіді. От зараз цього всього не буде. Значить, буде все в режимі онлайн, тобто ми готуємо аудиторії з комп'ютерною технікою. Значить, на кожному пункті тестування буде, скажімо, декілька аудиторій, де будуть стояти комп'ютери, комп'ютери підключені до мережі інтернет. І зрозуміло, що вже не буде у нас пунктів тестування, де будуть збиратися по 200-300 осіб. Тому що, як правило, в школах, де і вишах, ну, можна одночасно зібрати там, ну, 30, ну, 50, ну, 60 комп'ютерів. От. Тобто ми в середньому, значить, буде, значить, за одну сесію десь від 30 до 60 осіб проходити тестування. Ну, сесії будуть проходити двічі на день.
Тобто, от, починаючи з 18 липня і до 10 серпня, значить, зранку одна зміна, після обіду друга зміна. І от в середньому за одну зміну буде проходити десь від 30 до 60 осіб. З одного боку, це краще, бо така група керована, особливо в період, скажімо, коли можливі і, скажімо, повітряні тривоги, і коли треба організовано дітей, скажімо, завести в сховище, то зрозуміло, що 30-60 осіб завести швиденько в сховище легше набагато, ніж 300 осіб. А скажіть, якщо під час тесту от буде повітряна тривога, то тест ставиться на паузу і потім уже відновлюється робота по завершенню повітряної тривоги? Так. Значить, якщо повітряна тривога триває до однієї години, то так воно і відбувається. Тобто повернулися, продовжуємо працювати. Якщо більше години, то зрозуміло, що в цей день вже скасовується все, що було проведено, і діти відправляються на додаткову сесію. До речі, у нас передбачено в цьому році аж 3 сесії. Основна сесія, от зараз я вже сказав, коли вона буде. Далі з 16 по 20 серпня буде додаткова сесія, і ще з 12 по 19 вересня буде ще спеціальна сесія. От, тобто, будь-які форс-мажорні обставини, будь-які, скажімо, ситуації, коли дитина не змогла своєчасно зареєструватися на основну сесію, вона реєструється на додаткову. Якщо на додаткову ні, то на спеціальну. Тобто, це передбачено, щоб у нас як можна більше кількість дітей, які бажають складати цей мультипредметний тест, щоб мали таку можливість. Скажіть, ви сьогодні з робочим візитом вже завітали до військової адміністрації на нараду. Скажіть, які результати, я так розумію, спілкувалися з приводу безпеки, як забезпечити її під час складання? Да, сьогодні, значить, відбулася така розширена нарада. Значить, в очному режимі брали участь представники департаменту освіти і науки, інституту післядипломної освіти, департамент медицини нашої, представники всіх силових структур, СБУ, поліція, ДСНС, тобто. І в онлайн-режимі, значить, в селекторному зв'язку працювали представники тих територіальних громад, на базі яких будуть створені пункти тестування. До речі, у нас от на Кіровоградщині, значить, во всіх 4 районах Кіровоградської області будуть створені пункти тестування. Де більше, де трошки менше. Значить, 18 територіальних одиниць, і в цих 18 територіальних одиницях тут створено 29 пунктів тестування. Мережа вже затверджена спільним наказом нашого регіонального центру і департаменту освіти і науки облдержадміністрації. От через деякий час вона вже буде опублікована, можна буде побачити, де це будуть центри. До речі, значить, ця нарада була створена для координації дій між всіми сторонами, які причепні до його проведення мультипредметного тестування. Затверджен, скажімо, план екстреного оповіщення на випадки яких надзвичайних ситуацій, тобто, що фактично відповідальний за пункт тестування, що має робити, якщо там склалося те-то, як дозвонитися до СБУ, як дозвонитися до регіонального центру, як до поліції. Такі там, різні медичні ситуації попрацювали. Да. Тобто, саме головне – це забезпечення безпеки проведення цього тестування. Тому що, скажімо, що б не відбувалося, але життя, здоров'я наших дітей на першому місці. От. Ну і, собственно кажучи, кожна громада звітувалася, наскільки вони готові до проведення цього тестування. Ну, в першу чергу, готовність комп'ютерної техніки, тому що це дуже, скажімо, відповідальний момент. Хоча розробники цієї програми тестування, вони дали достатньо широке коло програмного забезпечення, яке може працювати з цією програмою. От. Ну, є нюанси, які от теж обговорювалися на цій нараді. Далі нюанси швидкості інтернету, бо швидкість різна. Деякі, скажімо, швидкість нас влаштовує, деякі, скажімо, дуже слабенька, може і не потягнути, чи буде з перебоями працювати. Оці всі питання вирішувалися, щоб дитина, незалежно від того, на який пункт тестування вона прийшла, чи в
Кропивницькому чи в СМТ Петрове, щоб вона мала однакові можливості і однакову швидкість інтернету, і техніка працювала як положено. Ну, зрозуміло, що найбільша кількість пунктів у нас буде в місті Кропивницькому. У нас взагалі майже 2000 осіб зареєструвалися для тестування саме в Кропивницькому. Більше всього після Кропивницького Олександрія, там десь біля 1000 осіб. Ну і далі там вже менше. Є деякі, де 80 осіб зареєструвалися. От. Ну, сама специфіка проходження цього мультипредметного тесту такова, що ну, от незалежно від того, скільки там дітей зареєструвалося, тобто будуть тестування працювати 2 дні, 3 дні, 4, взагалі максимально 10 днів може працювати в дві зміни. Ну, от. Ну, деякі, я ж кажу, деякі будуть 2 дні працювати, а деякі всі 10 днів будуть працювати, в залежності від кількості зареєстрованих. Скажіть, чи змінився пороговий бал? Ну, я вже казав, що трошечки відрізняється сама процедура і технологія проведення мультипредметного тесту від ЗНО. Да, зовнішнє залежне оцінення був пороговий бал з будь-якого предмету, з яким ви проходили. Якщо ви той пороговий бал не подавали, то ви взагалі не отримали ніякого результату. Тобто з цього предмету ви не могли брати участь в конкурсі. На перескладання. Да, ну, а зараз буде трошки по-іншому. Значить, зараз, по-перше, всі три предмета теж мають певні тестові бали. Значить, кількість тестових балів, максимальну кількість тестових балів, яку можна набрати, є в специфікації на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Я вже підкреслив, що не буде завдань з відкритою відповіддю, тобто там завдання, скажімо так, ну, достатньо, скажімо, в плані їх виконання прості, тобто не треба нічого малювати, там будувати, якісь рівняння складати, але буде дано чернетка на всякий випадок, тобто можна собі щось нотатки якісь робити на чернетці, але все рівно буде відбуватися в режимі онлайн через комп'ютерну програму. Тобто ви ввійшли в програму і працюєте саме з програмою. Ніяких паперів не буде. От. І тут виникає така ситуація, значить, що якщо дитина хоча б на одне питання відповіла правильно, значить вже один тестовий бал вона має, а значить вона має, якщо переводити в рейтингову систему, а рейтингова така, як і була при ЗНО, від 100 до 200 балів, то вже 100 балів ти маєш. Тут ніякого прогового балу нема. Але якщо ти з якогось предметів не набрав жодного балу, то скасовується все тестування. Тобто ти не отримаєш результат, наприклад, з математики, ти неправильно, ну, правильно не жодний відповідь, не дав на жодне питання. Значить, це, навіть якщо ти відповів там з української мови, з історії України, набагато питань правильно, але з одного предмету у тебе 0 балів, все. 0 балів з цього тесту. Тоді треба готуватися до наступного року. Ну, так, виходить так. Але якщо ти набрав по одному балу з кожного предмету, то вже ти маєш 100 балів з історії, 100 балів з математики і так далі, і вже можеш подавати документи для вступу. Скажіть, якщо повернутися до наради, чи можна зараз оцінити, який рівень підготовки на Кіровоградщині цього обладнання і так далі, там техніки і самих, можливо, приміщень? Ну, можу сказати так, 99%. Тобто майже всі готові, але є нюанси, знову ж таки, технічного плану. Тобто там десь програми перестановлюються, десь шукають можливості швидкість інтернету підвищити. От. Але такого, щоб на якомусь пункті, якийсь пункт був не готовий, такого нема. Тобто всі зараз готові. І я вже казав, що от зараз триває другий етап підтвердження участі в НМТ. Значить, і після 12 липня кожна дитина, яка зареєструвалася, отримає на свою персональну сторінку запрошення, де буде чітко вказано, значить, місце проведення, там, час початку проведення, ну, вся інформація необхідна для того, щоб він прибув на пункт тестування. От. І вже після цього вже буде складений графік для кожного пункту тестування –
скільки разів там буде відбуватися тестування. Ну, в час там всі однаково проходять, що зранку, що з вечора, всі починають однаково. От, але деякі пункти тестування, наприклад, будуть працювати там 2-3 дні, а деякі, може, всі 10 днів будуть працювати. От, ну, принаймні, я вважаю, що готовність дуже-дуже висока, і про це звітували всі представники регіонів, які були на нараді. Сподіваюся, що всі зможуть скористатися цим своїм правом, правом на освіту, скласти тест. І я вам бажаю високих результатів, кого чекає складання цього мультипредметного тесту. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі.